Влада всіляко намагається розвивати малий та середній бізнес. Реєстрація підприємців вже стала значно спрощеною, кажуть чиновники. Покращують і процедуру отримання дозвільних документів. В Чернівцях вже понад рік для цього працює центр надання адміністративних послуг. А до 15 липня такі з'являться і в районах області та у Новодністровську. Робота непроста, вона хоч відома, але все-таки скоординувати діяльність різних органів – це не так просто. І ми вирішили все-таки обкатати, зробити з 15 липня, і щоб воно вже на контрольну дату, хоча воно вже з 15 липня, ми рахуємо, що в нас буде працювати нормально. Дещо іншої думки голова правління Чернівецького центру захисту підприємців. Спрощена дозвільна система – це добре, але тим не менш, проблем з паперами у нас вистачає, каже Ігор Кухарчук. Бюрократія, як була, так і є, це дозвільна система в першу чергу. Дозвіл буцімто видають безкоштовно. Але щоб цей пакет документів підготувати для отримання дозволу, підприємець повинен витрачати великі кошти. Реєстрація підприємств сьогодні проходить хоча і швидко, втім відкрити бізнес нині складно. Економічна криза та несприйнятливі умови кредитування унеможливлюють створення власної справи. На сьогоднішній день підприємцям стало важче працювати, тому що підприємець повинен більше знати, більше вкладати коштів в бізнес. Коли раніше можна було розпочати власну справу з 20 тисяч доларів, то зараз сума 20 тисяч доларів на нормальну справу не стане. Це дуже малі кошти. А відтак такі зміни до вподоби далеко не всім. Тому переконують фахівці, роботу між владою та підприємцями необхідно мінімізувати. Одні повинні займатися своєю справою, інші – не заважати. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.